Депутати знову пересварилися. Сьогодні вони отримали щорічне звернення президента. Обранцям роздали такі собі книжечки, близько 600 сторінок кожна. Опозиціонери обурилися, адже глава держави не приїхав до Ради особисто, а лише передав свої слова на папері. Тож вони навіть не зазирнули у буклети і поскладали їх на місце президента у парламенті. Коли ми побачили послання президента без президента, що є так само абсурдом, ну як це, щорічне послання президента, ну коли ще президенту не появитися в парламенті і не розказати, куди ж далі рухається країна, тим більш на фоні таких глобальних проблем. Представників парламентської більшості витівка опонентів образила, кажуть, це неповага до гаранта. Регіонали стверджують, що таким чином опозиція намагається зірвати голосування за призначення членів Вищої ради юстиції. Мовляв, у меншості шансів на перемогу не було, от і вчинили саботаж. Це не є проблема. Проблема – президент може прийти. Він же приходив сюди, приходив, виступав, виступав. Проблема в іншому. В нашій явці і голосування бюлетнів. Вони зрозуміли, що ми оберемо трьох членів Вищої ради юстиції. Робота парламенту зараз паралізована. Лідери фракції намагалися дійти компромісу, але не вдалося. Як щойно стало відомо, три опозиційні лідери заявили про блокування роботи. Щоб не дати розглянути закон про перевибори у п'ятих проблемних округах, які регіонали намагалися провести у серпні.